сьогодні надзвичайно важливий день в парламенті. Ми розглядаємо, і я сподіваюся, сьогодні затвердимо державний бюджет на 2017 рік. Це бюджет збалансований, який відображає системні речі і системні зміни, які будуть в економіці України на подальші роки. Для нас ключове завдання – належне фінансування автодорожньої галузі у 2018 році. І я сподіваюся, що під час фінального голосування в парламенті, сьогодні, максимум у четвер, відповідний рядок буде збережений на утримання українських автошляхів. Поза тим, будемо сидіти в парламенті сьогодні до ночі, можливо, вдасться нам розглянути інші важливі інфраструктурні законопроекти. В першу чергу, це внутрішні водні шляхи,